За роки Другої світової 7 мільйонів українців пішли на фронт. Половина з них так і не повернулись до своїх дружин, матерів та дітей. Українці воювали в Червоній та повстанській арміях і у військах країн антигітлерівської коаліції. З кожним роком тих, хто дійсно пройшов усі жахіття війни, тих, хто ціною свого власного здоров'я вигнав з нашої землі нацистських окупантів, стає все менше. А для них, сивочолих ветеранів, цей день водночас і свято перемоги, і день пам'яті. Пам'яті про загиблих товаришів. Пройшов, починаючи від Румунії, Венгрії, Будапешт, освобождали, під озером Балатон був ранен, контужен. Потім далі пішов воювати, освободили в Австрії, в Вену. От 13 апреля за Вену є медаль. Вшанувати пам'ять полеглих хвилиною мовчання до меморіалу «Вічний вогонь» прийшли ветерани Другої світової та бійці, які зараз боронять Україну на Сході. Віддати шану визволителям прийшли й сотні небайдужих містян. Найболючіше, кажуть самі ветерани, що Україна вже вдруге вшановує загиблих у Другій світовій в неспокійний час вже іншої, неоголошеної війни із східним сусідом, з яким колись пліч-опліч боролися проти нацизму. Воювало 110 з лишнім національності і народності. І ніхто нікого не обіжав. Всі ж були люди прекрасні. А сьогодні ми стали ворогами. Це страшно, це дуже страшно. Я би хотів, щоб ця війна чим скоріше закінчилася. Я хотів би, щоб прикатилася кров, щоб прикатилися материнські сльози. И хай бы мы жили так, как мы жили 70 лет до того. Во время войны были одно целое, а сейчас, ну я скажу, виноваты в этой войне только руководство. Дай Бог, чтобы побыстрее закончилось и чтобы наступил в Украине мир, свобода. А молодежи вам пожелаю не видеть таких неприятностей, а чтобы ваше будущее было светлое, радостное. Ветерани пригадують, чимало з них потрапили в самісінький епіцентр бойових дій ще зовсім молодими хлопцями. Та як і жахіття війни, той день, коли нарешті почули звістку, що ворога розбито, назавжди закарбувався в їхній пам'яті. День перемоги я зустрів в госпіталі в Ужгороді. Я вже був поранений калікою. Ну, знаєте, в палатах почали кричати, почали воїром підняли. Я думав, що якась біда, війна, кричать мір. Многі плакали, тому що хто остався, от я потірав руку, ноги покалічені, хожу з палочкою. Але ж це було приємно. Це було приємно, тому що ми 1418 днів ночей воювали за те, щоб отримати мір. Ми його отримали. Мені було тоді 18 років. Ще такий молодий був, а зараз теж молодий, дише. Тоді було сонце, радість була, сльози були на очах, що ми стали живі. От що головне в житті. Коли об'явили, ми ще воювали, тому що була дуже велика групіровка, табор Бурнов в Чехословакії, до 5000 німців було. І от ми їх розворожали і закінчили тільки в 20-х числах. Що почувствовали, що кінець війни. І мені якраз 20 мая сповнилось 20 років. От тоді ми празднували, вже тоді побіду почувствовали, що дійсно закінчили війну побіду. Про війну розповідають не лише на уроках історії. Згадки про неї в сімейних альбомах, старих фронтових листах, в речах, які збереглись у родинах іще з того часу. Тож тепер рідні ветеранів, котрих вже немає в живих, беруть із собою їх портрети, аби ще раз показати світу обличчя тих, хто ціною свого життя боронив мирне небо над нашою головою. Нас осталось вже дуже мало. От по місту ми маємо 300 чоловік ветеранів-інвалідів великої цієї війни. А коли ми організувалися, у нас було 1280. Як і минулого року, символом перемоги над нацизмом в Другій світовій та знаком пам'яті про усіх загиблих на фронтах та в тилу війни стала квітка маку. Червоний мак нагадує слід від кулі, а кожна квітка – це рана України. Це чиєсь конкретне обірване життя, про яке не маємо права забувати.